Вітаю! На телеканалі «Миколаїв. Чим живе область?» В студії працює Денис Костенко. Сьогодні у нас в гостях начальник головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Вітаю вас! Вітаю! Темою нашої сьогоднішньої зустрічі буде обговорення реформ та нових ініціатив Міністерства юстиції України. Роман Івановичу, давайте нагадаємо нашим глядачам, чим займається управління юстиції, які його основні функції? Дякую. Ну, мабуть, говорячи про всю ту купу функцій, слід зазначити головну – це формування і реалізація державної правової політики. І по напрямкам роботи, які ми працювали в 2016 році, це була реалізація державної правової політики в сфері забезпечення доступу громадян до державних послуг в сфері надання безоплатної правової допомоги, це забезпечення послуг нашим громадянам в сфері державної реєстрації, в сфері нотаріату, в сфері виконання рішень судів та інших органів, в сфері міжнародного правового співробітництва і в інших сферах державної реєстрації нормативних правових актів, правової роботи, правової освіти. Тобто дуже-дуже широке коло функцій, які дещо, можливо, не пов'язані між собою, але найголовніша функція – це формування і реалізація державної правової політики. Поговоримо про конкретні результати та напрацювання в системі надання безоплатної вторинної правової допомоги. Перед цим прошу роз'яснити, яка різниця між первинною та вторинною допомогою. Може, є ще й третинна? Ні. На сьогоднішній день законодавство про надання безоплатної правової допомоги говорить про те, що існує два види – це первинна і вторинна. Якщо таким доступною мовою роз'яснити, то це первинна права допомога – це забезпечення доступу громадянина до права, а вторинна права допомога – це забезпечення доступу громадянина до правосуддя. Первинною правовою допомогою зобов'язані займатися абсолютно всі державні органи і всі органи місцевого самоврядування. Як приклад цього, це може провести тоді, коли людина приходить на особистий прийом до певного чиновника і отримує певну консультацію, як порадою стосовно регуляції процесів, яким чином слід вирішити якесь питання. Якщо ж людина має право на отримання вторинної правової допомоги, то держава забезпечує через систему координаційного центру безоплатної правової допомоги надання професійного адвоката, який вже працює, складає процесуальні документи, і людині забезпечується доступ вже до правосуддя відповідно до 55 статті Конституції України, що кожному гарантується право на судовий захист. Зрозуміло. Про результати та напрацювання. На сьогоднішній день ми відкрили на всій території України бюро безоплатної правової допомоги. Сьогодні в Україні діють 547 точок доступу громадян до безоплатної вторинної і первинної правової допомоги. Хотів би зазначити, що саме в 2016 році ми проголосили створення нового сервісу, сервісу доступу громадян до права і перехід від чиновницької установи, від органу такої влади до органу державного сервісу. Саме весною 2016 року було прийнято рішення щодо ліквідації абсолютно всіх міських, міськрайонних, районних міських управлінь юстиції, і на їх технічній матеріальній базі було створено бюро безоплатної правової допомоги, які взагалі за новими алгоритмами працюють. І вже 1 вересня 2016 року саме на теренах Миколаївщини було відкриті двері 18 бюро безоплатної правової допомоги, які входять до, як структурні підрозділи, до 1-2 місцевих центрів безоплатної правової допомоги та Вознесенського. Також у нас діє регіональний центр безоплатної правової допомоги. І в результаті даної діяльності забезпечується передусім право людини на захист в кримінальними процесами, адміністративними процесами, абсолютно всім громадянам. Я хочу сказати, тут вже є певні позитивні надбання, тому що ми маємо більше 2000 виправдовуваних вироків суду, саме завдяки роботі безкоштовного адвоката. І я ще раз настоюю на те, що говорити з цифрами статистики в цьому напрямку, можливо, не досить морально, тому що цифрами неможливо оцінити долю людей. Але можемо констатувати, що більше 2000 осіб зберегли свою долю, тому що вони залишилися на волі, вони виправдані вироками суду, всі обвинувачення з них зняті. І саме головне, що це забезпечило цей захист держави.
Тобто працювали один державний орган, да, орган примусу, правоохоронний орган, який намагається довести провину особи, а інший державний орган довів, що людина все-таки не винувата. І я думаю, що це, навіть якщо це був один показник, то це вже було б краще. З вересня місяця ми почали надавати безоплатну вторинну праводопомогу по іншим галузям законодавства, цивільна, сімейна, там, пенсійна, захист учасників. То сьогодні ми можемо говорити, що до наших бюро звернулися більше 200 тисяч громадян, які отримали як безумовно первинну правову допомогу, тому що на цю допомогу мають абсолютне право всі громадяни України і всі особи, які перебувають перед юрисдикцією нашої держави. А також велика кількість громадян, які відповідно до законодавства мають певний або статус, або певний розмір доходу, їм було забезпечено надання безкоштовної вторинної правової допомоги. І сьогодні ми також бачимо певні зрушення в захисті і пенсійних питань, і житлових питань, і питань щодо виділення земельних ділянок учасників АТО. Саме головне, що люди ходять. Люди йдуть, а значить це говорить, що цей сервіс користується повагою наших громадян, він є потрібен сьогодні. І саме головне, що саме приємне, ви знаєте, коли ми розпочинали започатковувати даний процес і розвиток системи, нам допомагали наші партнери Канадської Республіки, тому що вважалося, що система безоплатної правової допомоги є революційною саме в Канаді. То саме з результатами 2016 року, з результатами міжнародних експертів, система безоплатної правової допомоги України визнана однією з найкращих у світі. І сьогодні наші працівники координаційного центру безоплатної правової допомоги вже їздять по іншим країнам світу і розповсюджують досвід України в цьому напрямку. Це є вже позитив. Так, так. Щодо пілотних проєктів. Подання заяв через мережу інтернет у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Мабуть, найвеличніша кількість проєктів була зроблена саме по напрямку відділів державної реєстрації цивільного стану. Значить, ми започаткували з метою зменшення системи бюрократії, з метою покращення доступу громадян, запис на прийом для працівників ЦНАП через мережу інтернет. Для того, щоб людина не стояла в черзі, не відпрошувалася з роботи, не приїжджала, не дочекавшись прийому, не ходила додому в розпачі, людина собі вільний від роботи час. В мережі інтернет залишає заявку на визначений день, визначений час, коли вона прийде. І саме в цей день, в цей час його зобов'язані прийняти. Людина приходить, вона точно знає, що вона попаде на прийом. Вона визначає перелік питань, які їй буде необхідно. Додатково, можливо, навіть працівники одразу вже опрацьовують ці питання і в електронній мережі повідомляють особи, що вам на прийом треба взяти з собою обов'язково там паспорт, або ідентифікаційний код, або там ще якусь довідку, для того, щоб людина два рази навіть не ходила по тим чи іншим питанням. Інноваційна система електронного апостиля. Що це? Є. Значить, що таке апостиль? Передусім, апостиль – це процедура, за якою визнаються офіційні документи України в інших державах світу. Даною процедурою користуються особи, які навчаються за кордоном, від'їжджають на постійне місце проживання, на роботу і по іншим питанням. Раніше процедура апостилювання документів, що видавалася судами, органами нотаріату та іншими державними органами, вона проходила виключно в Міністерстві юстиції України. Людина була вимушена сідати на потяг, на автобус, на авто, їхати до міста Києва, стояти в черзі. Дай Боже, з першого дня здавати документи, визначений день приїжджати, стояти в черзі, щоб їх отримати. Витрачався час, витрачалися кошти на поїздку, витрачався час на перебування і кошти в місті Києві. Це незручно. Ми за ініціативою Мін'юсту підтримували цей проєкт і ініціювали, щоб саме в Миколаївщині також приєдналися до нього. І сьогодні вже 13 відділів державної реєстрації акціонерного стану приєдналися. Що це значить? Що людина вже не повинна їхати до міста Києва. Вона може прийти в будь-який з цих 13 відділів ДРАЦ, які розташовані на теренах Миколаївщини, здати відповідний пакет документів, сплатити за послугу там, трошки більше, ніж 50 гривень. Що значно менше, ніж навіть квиток на потяг в місті Київ, да? І через там декілька днів прийти в цей самий відділ і забрати свої документи.
Електронними каналами зв'язку ми передаємо пакет документів до міністерства. Міністерство проводить процедуру апостилізації. Ми її оформлюємо і віддаємо особі. Тобто особа зменшує час, зменшує витрачання коштів, і вона точно знає, що якщо терміново їй потрібні ці документи, вона їх терміново отримає. Ще один пілотний проєкт – вручення свідоцтв про народження в пологових будинках. Найкращий проєкт, на мій погляд. Чому? Тому що, ну, мабуть, це саме головне, те, що відбувається у нас в житті. Да? Коли мені задають питання, а чи багато людей користуються взагалі послугами органів юстиції, я кажу, ви знаєте, 100%. Чому? Тому що юридично всі ми мінімум два рази в своєму житті буваємо юридично буваємо в органах юстиції. Ми розпочинаємо юридично свій життєвий шлях в юстиції, да, реєструючи своє народження. І, на жаль, ми закінчуємо свій життєвий шлях на цій грішній землі так само в органах юстиції. Ми звернулися до Мін'юсту з проханням надати нам можливість на теренах Миколаєві розпочати даний пілотний проєкт і розпочали його перша реєстрація саме безпосередньо в пологовому будинку. Відбулася в пологовому будинку номер 3 міста Миколаєва, кінець грудня 2015 року. Вже з січня 2016 ми розпочали повністю у всіх пологових будинках міста Миколаєва. І весною 2016 року нам Мін'юст за нашим клопотанням надав дозвіл започаткувати цю процедуру виключно у всіх пологових будинках нашої області. Для чого це робиться? Для того, щоб наша матуся, яка народила нового громадянина України, могла вийти з пологового будинку, маючи на руках перший документ цієї дитинки. Беззаперечно, сьогодні існує паралельна система. Людина вправі обрати, чи піти за традиційною системою після пологового будинку протягом місяця звернутися в відділ, чи звернутися безпосередньо до працівника відділ пологового будинку. Сьогодні 18 пологових будинків, які працюють на теренах Миколаївщини, у всіх є координація з працівниками відділ. Я думаю, що це найкраще і позитивно. Чому? Тому що, ну, розумієте, і батько, і мати може звернутися до відділу одразу для реєстрації. Ну, все добре, якщо все добре. Якщо нема батька, а якщо дитинка потребує догляду, а якщо нема залишити на кого дитинку, цю немовля, який там ще місяць не виповнилося, хто повинен піти до відділу одразу? Хто повинен зареєструвати? І взагалі, чому матуся, яка повинна насолоджуватися щастям нового життя своєї родини, повинна витрачати свій час на те, щоб піти і десь там, можливо, стояти в черзі? Чиновник сам прийде. І наші працівники, я всім дякую за те, що вони відкликнулися на цей проєкт. І це добра воля всіх працівників відділів ДРАЦ. Вони йдуть самі до матусі, беруть документи, повертаються до відділів ДРАЦ, оформлюють юридичну реєстрацію, повертаються назад і вручають новий документ новому нашому молодому громадянину України, який повинен також бути щаслив і повинен також мати комфортне. І хай хоча б ці перші кроки юридичного життя будуть комфортні в цьому напрямку. Але ми пішли далі. Ви знаєте, ми в грудні 16-го року в координації з нашим міським головою започаткували вже проєкт, що не тільки людина буде отримувати і вже отримує, сьогодні вже майже 50% осіб у нас отримали свідоцтво про народження дитини саме в пологових будинках, ще отримали довідки про реєстрацію місця проживання. Тому що сьогодні це також трошки забюрократизована система, що дитинку треба ще зареєструвати, прописати по-старому. Да? Треба звертатися до ЦНАП і так далі, і тому подібне. То ми разом з працівниками ЦНАП приходимо в це, і вже у нас є результат з 5 громадян наших отримали не тільки свій перший документ про народження, а ще й документ про місце проживання. Йдемо далі. Ми будемо координувати роботу з органами соціального захисту. Я думаю, що ми знайдемо спільну мову, вони знайдуть можливість, щоб дані працівники також приходили до пологових будинків. І окрім цих перших двох документів, які я вже зазначив, матуся ще й мала можливість в пологовому будинку за ці 3 доби, які вона там знаходиться в середньому, отримати ще й всі документи стосовно виплат, стосовно допомоги по народженню і вагітністю і пологом, банківську картку і так далі, тому подібне, для того, щоб людина вийшла з пологового будинку і насолоджувалася тільки своїм немовлям. І ні в коєму разі не насолоджувалася спілкуванням з чиновниками в кабінетах. Нехай вона насолоджується в пологовому будинку за ці 3 доби. Шлюб за один день.
чи навіть за один час. Це вже реалії сьогодення? Так, реалії. Ми також в 16-му році в таких містах, як Київ, Одеса, Львів, Харків, була започаткована дана процедура, Херсон і Сєвєродонецьк, прифронтові зони. Ми вирішили, що місто Миколаїв не може стояти осторонь великих міст-мільйонників. Тому що у нас також є прекрасні перспективи, і я все-таки маю надію, що і у нас буде місто-мільйонник, що тут буде комфортно і цікаво жити, і люди до нас будуть їхати жити, і місто буде народжувати дітей, і які будуть розширяти наше місто. Ми звернулися до Мін'юсту стосовно, щоб нам дали дозвіл також приєднатися до цього пілоту. І відповідно до рішення уряду від 28 грудня 2016 року місто Миколаїв, наряду з рядом інших міст, також було включено до пілотного проєкту «Шлюза доби». Вже є, працює. Ми працюємо разом з розпорядником весілля, це палац урочистих подій на вулиці Лягіна, да? Це наш колишній центральний ДРАЦ. Вони є розпорядниками весілля, і 13 січня 2017 року вже було зареєстровано перший шлюб за добу. Приємно, що було зареєстровано шлюб між громадянином України і громадянкою Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що саме даний пілот, він підніме і рівень престижу нашого місця в очах наших іноземних партнерів, да, інші громади, вони також отримують певний комфорт, задоволення і, можливо, своїм друзям будуть розповідати, що дійсно в Україні приходять реформери, дійсно є позитивні зрушення. І сьогодні вже телефонують люди, звертаються. Я думаю, що ми поступово розширимо кількість розпорядників весіль, організаторів весіль. І це буде невеличкий сюрприз, я про нього поки не буду говорити, де у нас ще планується розпочати такі проєкти в місті Миколаїві. Але я думаю, найголовніше, що це буде приємно, що люди не будуть шукати, як їм вирішити питання, щоб не в місячний термін зареєструватися, тому що якийсь ресторан в той день, коли можливо за законодавством зареєструвати, зайнятий, а люди хочуть безпосередньо в цьому місці, або путівки вже придбали. Люди будуть користуватися законним способом, приходячи і отримуючи також комфорт, і не думаючи про те, що вони повинні підстраюватися під рішення чиновника. Є бажання. Люди вирішили одружитися. Будь ласка, приходьте, оформте документи, одружуйтесь, насолодьтеся щасливим життям, народжуйте дітей і отримуйте свідоцтво про народження в пологовому будинку. Громадські об'єднання. Раніше було дуже складно їх зареєструвати. Зараз щось змінилося? Я думаю, змінилося, тому що ми взагалі змінили підхід до спілкування з нашими громадянами. Ми все-таки змінили алгоритм, що все-таки ми не державні службовці, ми законом державні службовці, але підхід до спілкування ми все-таки сервісмени. І починаючи з серпня місяця, враховуючи, що були певні законодавства, зміни стосовно податкового законодавства, які мали набрати чинність з 1 січня 2017 року, але перенесено до літка 2017 року, треба було пройти перереєстрацію для того, щоб попасти в реєстр неприбуткових організацій, ні стати юридичною особою, яка підлягає оподаткуванню діяльності. Ми провели дуже велику інформаційну кампанію стосовно допомоги нашим громадянам, які є активною частиною нашого населення, є членами громадських формувань, для того, щоб вони могли прийти, отримати повну консультацію, допомогу і в стислі терміни пройти перереєстрацію. Я думаю, що сьогодні, крім того, що ми розширили можливість подачі пакету документів, не обов'язково їхати до міста Миколаєва. Пакети документів можна подати через систему центру надання адміністративної допомоги, які є в кожному районі, а в містах обласного значення навіть по два, тому що там діє центр надання адміністративних послуг як структурний підрозділ райдержадміністрації, а також як виконкому відповідної ради. І також 18 бюро безоплатної правової допомоги, куди люди можуть прийти, отримати також консультацію по реєстрації, надати цей пакет документів. Ми працюємо і в цьому ж місці потім отримати відповідь, отримати відповідні документи. Ну, я думаю, що це також певний рівень комфорту і певний рівень права вибору. Рейдерські захоплення. Що це таке і які важелі у Мін'юста в боротьбі
з цим? Ну, я думаю, що це таке, ми всі бачимо, ми всі знаємо, ми дивимося телебачення, читаємо газети, на сторінках мережі інтернет. Але Мін'юст, як основний регулятор і ініціатор законодавчих змін, в 16-му році подав до Верховної Ради ряд так званих антирейдерських пакетів законів, які були прийняті нашими законодавцями. І сьогодні у нас в Мін'юсті діє комісія щодо адміністративних оскаржень рішень державних реєстраторів на дії або відмови державних реєстраторів. Ми започаткували процес щодо контролю за нерухомістю, коли людині приходить смс-повідомлення, що з нею нерухомості щось відбувається, да? То певні реєстрації, процедури на телефон, там, що відбувається перереєстрація вашої квартири. Тобто людина вже повідомлена, вона може вчинити певні дії щодо захисту. Реагувати, да, своєчасно, так. Там, чи звернутися до правоохоронця, чи до державного реєстратора, чи так далі. На сьогоднішній день ми встановили норми по ряду документів, які обов'язково мають процедуру нотаріального посвідчення, що також направлено на антирейдерські дії. І ви знаєте, саме з прийняттям цього пакету, ви сьогодні навіть можете, як журналіст, подивитися, що у нас значно зменшилась кількість повідомлень в засобах масової інформації про такі активні рейдерські захоплення, які були ще в 2015 році. Тому користуйтеся, будь ласка, всіми цими сервісами. Ми відкрили реєстри. Тож не особа, не виходячи з дому, не йдучи до державного реєстратора, сьогодні може вдома онлайн сервісами прослідкувати і про свої майнові права, і про стан бізнесу, стосовно підприємства, стосовно організації. Це також допомогло і провести певні контролі в системі е-декларування, да, тому що можна прослідкувати е-декларацію і відкриті реєстри, що чи дійсно це підприємство належить тій посадовій особі чи іншій. Але я закликаю всіх громадян, передусім, користуйтеся правом на захист своїх прав. Якщо ми будемо активно користуватися правом на захист, ми будемо впевнені, що наші права дійсно будуть захищені. От щодо рекомендацій потенційним бізнесменам, котрі мають намір відкрити якусь свою справу, як їм правильно отримати консультацію? Ну, як правильно? Звернутися до фахового правника, так? Передусім. По-перше, я завжди рекомендую, що не дивлячись на те, що коли люди створюють бізнес, а особисто, якщо вони створюють бізнес за участю декількох членів бізнесового проєкту, завжди прописувати всі кроки в статутних документах і, мабуть, прописувати гарантії кожного, на відміну від кожного. Для того, щоб через деякий проміжок часу ви не полаялися між собою і не робили поганих речей один одному. Прописувати це все в статутних документах, кожен крок прописувати. І, як моя порада, все-таки прописати в статутних документах обов'язковість будь-яких змін стосовно майна підприємства, стосовно прав учасників юридичної особи через систему нотаріального посвідчення документів. Тоді ми будемо мати більш гарантовану ситуацію, що за нашою спиною наш компаньйон не зробить того, чого ми не знаємо. Ну, я думаю, це як. І користуватися, беззаперечно, користуватися послугами правників, професійних правників в сфері господарського цивільного права, які надають послуги в консультуванні при складанні документів, не користуватися типовими документами, тому що типові документи, на те вони і типові, що вони не відповідають і не дають гарантії на всі питання, які можуть виникнути внаслідок бізнесового життя. Зараз ми маємо ще не більше хвилини. Шлюбний контракт. Це нормально? Це нормально. І він сімейним кодексом передбачений. І я вважаю, що не дивлячись на всі канони нашого суспільного життя, ним слід користуватися. Тому що, передусім, ми завжди знаємо, коли створюється родина, ми всі маємо надії на щасливе майбутнє. На жаль, бувають різні випадки. Давайте вміти захищати свої права навіть в сімейному житті. Я за шлюбний контракт. Час нашої передачі вичерпано. Дякую, що були з нами. Нагадую, у нас був в гостях начальник Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області
Роман Возняк. Дякую вам. Дякую. На все добре.